Криворізьким гірникам ця картина добре знайома. Такий вигляд має серце комбінату – родозбагачувальна фабрика. За цифрою 13 ніби ожив малюнок з підручника. Обшиті стіни, міцна огорожа, в коробах заховано численні дроти. І лише гул техніки нагадує, що робота тут кипить. Спершу на 13-й секції родозбагачувальної фабрики номер 2 планували замінити огороджувальну техніку. Однак лише цим справа не обмежилась. В дальнішому приймались мгновенні рішення, точечні, з реконструкцією не тільки оградительної техніки, але й конвеєрів. 15 років гарантії на виконані роботи – запорука безперебійної роботи секції. Адже не відволікаючись на ремонт самої споруди, фахівці можуть більше уваги приділити устаткуванню. Оновлена секція розпочала роботу не так давно, але її переваги після ремонту очевидні. Ми секцію запустили в сентябрі місяці. Тільки плановий ТО, тільки плановий ремонт. Оборудування працює без остановок. Тобто, это очевидно показывает ту выгоду и правильность решения, что сделан такой ремонт. Если другие секции останавливаются, то эта, которая производили ремонт порядка 4 месяцев, она работает без остановок. Інвестиції в ремонт склали понад 37 мільйонів гривень. За ці кошти відновили несучі та огороджувальні конструкції, капітально відремонтували устаткування, замінили кабелі й трубопроводи, установили LED-прожектори. Не оминули увагою і умови праці робітників. Сучасний диспетчерський пункт має зручні робочі місця, комфортні побутові приміщення та усе необхідне оснащення. Зазнав змін і відділ технічного контролю. Освіжили нам АТК, у нас тепер тут больше света, поставили нам окна большие, красивые, сделали нам теплый пол, провели отопление электрическое. У нас теперь здесь тепло, хорошо. Теперь стало не только работать комфортнее, но и приятно приходить на работу. Светлое, красивое, отремонтированное помещение. Попри складну економічну ситуацію, реалізація інвестиційних програм є важливою передумовою успішної роботи підприємства. Тому керівництво Інгулецького комбінату вважає перспективним ремонт інших секцій на усіх збагачувальних фабриках.